вперед в сторону, вперед в сторону, вперед. Можете даже через покрикувати, точно через параду. В день вони – директор підприємства з ремонту оргтехніки та бухгалтерка, а вечорами танцюють танго і інших цьому навчають. Це почалось з великого бажання жінки танцювати щось в місті. Вона до цього ходила на бальне, але там не було взаємодії, не було душевності. І ми спробували піти на танго. В танго – великий елемент імпровізації, емоцій, зацепило. І десь года через 2-3, я вже точно не пам'ятаю, начал преподавать. Мы с Вовой работали вместе на одной работе, и он предложил мне сходить на аргентинское танго. Сказал, что они с женой ходят уже давно, им очень нравится, и я решила попробовать. Вовина партнерша, которая преподавала с ним, она пошла в декрет. И преподавать было не с кем, и он мне предложил, и я согласилась. Відтак їхній школі вже 4 роки. За плечима сотні учнів. А ще безліч вечірок, фестивалів, пікніків, днів народжень, хрестин і весіль. Адже, кажуть тренери, у них не звичайна школа, а велика танго-сім'я. Танцюристи ж стверджують, тут розвивають і тіло, і душу. А танго – не просто танець. Чувственний танець, і ти намагаєшся знайти себе в ньому. Самовираження, удовольствие від движення і від взаємодействия з партнершей. Танго дуже похоже на отношения між мужчиной і жінкою, причому це дуже складно вначале дається. Танго – це про чоловіка, про його взаємоотношения з його тілом і про його взаємоотношения з іншими людьми. Любов, время, осознание. Это близкие объятия, это страсть, это, не знаю, защита. Тут займаються танго програмісти, юристи, підприємці, журналісти, поліцейські, учителі, психологи. Михайло Пантелейчук зізнається, йому завжди подобалось дивитися, як танцюють інші. Та свій вільний час проводив у спортзалі, а потім переконався, щоб займатися танго, не існує ні обмежень, ні перешкод. Я жму штангу в 120 кілограм, ну який з мене там танцор танго? А потім мені мій знайомий хороший чоловічок підказав просто піти спробувати. І от 100-кілограмовий мужик, який завжди вважав танець заняттям для молодих, і для худих, тонких і прочее, 4 роки в танго. Чоловіків у танго, виявляється, не бракує. Навпаки, не вистачає дівчат. Олександр Черменський уже 3 місяці не може знайти партнерку. Тож поки що змушений ходити лише на ті заняття, де танцюють один з одним по черзі. Я іщу, жду партнершу, дорога. Якщо приймаєш рішення, якщо тобі це дуже подобається, то жду дзвінка. Найстабільніші пари в танго ті, які разом і в танці, і в житті. Як-то Максим і Тетяна. Вони – ще одна тренерська пара. Почалось з путешествия Макса в Аргентину. І він, наскільки впечатлений, приїхав оттуда, що я поняла, що потрібно діяти. Я попав на шоу, яке було гала-танго. Я посреди ночі позвонив Тані під впечатлением. А коли повернувся оттуда, то на самом деле я вже зрозумів, що я на крючке. І Таня вже приготовила сюрприз в виде того, що ми йдемо. Тренери говорять, танго – це соціальний танець-імпровізація. Партнер мовою тіла пропонує партнерці виконати той чи інший рух. І вона має зрозуміти. Зізнаються, навчати цьому складно. Щоб більш-менш опанувати танго, знадобиться років зо два. Я би дуже рекомендувала його сімейним парам. Тому що це, насправді, наскільки розкриває партнера. Коли ми пішли на танго, ми наскільки почали взаємодействовать по-другому. І в обычной жизни тоже. Займатися танго дорослим у Дніпрі можна щонайменше у 4 школах. І ходити на мілонги – танго-дискотеки. Усіх причетних до свята цього пристрасного танцю вітають Галина Гусак, Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий».